На календарі 8 грудня, вівторок. Сонце зійшло о 7:22, захід о 16:05. Місяць у Скорпіоні, йде 27-ма місячна доба. За народним календарем 8 грудня вшановується пам'ять святого Климента, папи Римського. У народі цей день називається Климентовим. У день святого Климента зима клин клином вибиває. З цього часу настає пора сильних морозів. Климент морозом у чоловіка сльозу гонить. Мороз насипав білих троянд. А ось якою буде погода сьогодні, 8 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 8 грудня 2015 року у Миколаєві та області ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 776 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 73%. В Миколаєві нічна температура 0 плюс 1 градуси, а в день 1-6 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 0 плюс 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5 плюс 7 градусів. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп на 8 грудня. Що віщують нам зірки? Овен. Сприятливий день. Проходить під знаком осягнення істин, духовного осяяння і моральної чистоти. Перша половина дня принесе душевну рівновагу. Підвищена працездатність, нестандартний підхід до вирішення проблем принесе відчутні результати. Можлива реалізація всього позитивного, що з'явилося в кінці минулого місяця. Підтримка партнерів забезпечить успіх у найсміливіших починаннях. Тілець. Впевненість і оптимізм допоможуть вам справитись з накопиченими проблемами. Будьте великодушні, не загострюйте увагу на дрібницях, і удача вам посміхнеться. В цей день ви перебуваєте під особливим захистом, тому і оточуючим вам людям буде добре. Не виключено, що ділові пропозиції про тісну співпрацю посиплються з усіх боків. Не упускайте можливості домогтися успіху. Близнюки. Зірки рекомендують проявляти обачність у спілкуванні. Ви можете незаслужено образити близьку людину одним необережним словом. Можливе зростання тривожного стану, невдоволення роботою або досягнутими результатами. Гарні прогулянки на свіжому повітрі та фізична робота. Рак. Ймовірно, що після зустрічі з близькими людьми ви отримаєте величезний заряд оптимізму. Не виключено, що ділові пропозиції про тісну співпрацю посипляться з усіх боків. Зірки рекомендують рішуче братися за всі запропоновані справи і не упускати успіх. Лев. Сприятливий день. Розташування зірок обіцяє удачу на ваш життєвий потенціал. Будь-які починання принесуть позитивні результати. Чоловіки леви зможуть втілити свої задуми в життя, піднятися на сходинку з службовими сходами або отримати похвалу від начальства. Жінкам-левам зірки радять розумніше поєднувати роботу з домашніми або материнськими обов'язками. Діва. Сьогодні може виникнути необхідність непередбачених великих фінансових витрат. Можливо, що події дня будуть розвиватися не так, як вам хотілося. Зірки рекомендують вам бути уважними та обережними, намагатися уникати непотрібних контактів, суперечок та конфліктів. Сміливо йдіть до поставленої мети. Вечір сьогодні найкраще провести в колі сім'ї. Терези. Можливо, у вас з'явиться бажання щонебудь змінити в житті, але не квапте події. Сьогодні не найсприятливіший день для кардинальних змін, ймовірно, поновлення старих серцевих вподобань. Скорпіон. Сприятливий день для бізнесменів і підприємців. Не виключені вигідні ділові пропозиції. Зірки рекомендують братися за успіх. У другій половині дня ймовірна зустріч з давнім другом. Стрілець. Сьогодні у жінок-стрільців з'явиться можливість блиснути талантами і продемонструвати всі свої здібності. Чоловіків-стрільців чекають ускладнення в особистому житті. Ви можете незаслужено образити близьку людину одним необережним словом.
У вас чудова пам'ять, проте не слід згадувати про колишні сварки і взаємне непорозуміння. Козиріг. День несе двоїсту характеристику. Зірки радять проявити терпіння і сумлінність. Несприятливе поєднання планет може призвести до різних неприємностей у сфері професійної діяльності. Можливо, події дня будуть розвиватися не так, як вам хотілося б. Вечір сьогодні найкраще провести в колі сім'ї. Водолій. Критичний день. Дотримуйтесь обережності і обачності при виконанні будь-якої справи. Вірогідні відчуття втоми та легке нездужання. Велика ймовірність випадкової невдачі, в результаті якої ваше становище погіршиться. Будьте обачні у словах та вчинках. Риби. Напружений день. У багатьох риб емоції будуть переважати над розумом, що може призвести до конфліктів і погіршення самопочуття. Сьогодні потрібно бути ближче до води, сприятливі водні процедури та заняття. Тим, хто зустрів на своєму шляху споріднену душу, глибоке почуття любові може повернути душевну рівновагу і позбавити від протиріч. І це все на сьогодні. Хай береже вас Господь!